Сергій Брачук, військовий експерт, речник Української добровольчої армії «Південь». Зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Сергію, ми вас вітаємо. Доброго ранку. Доброго ранку. Слава Україні, слава Збройним силам. Вітаю, колеги. Героям слава. Героям слава. Пане Сергію, якою ця ніч була на Одещині і на Півдні, зокрема? Ну, вона була такою ж тривожною, як і фактично по всій державі. Теж очікували, що, можливо, ворог буде застосовувати свою стратегічну авіацію. Бачимо, що вдруге ворог намагається саме такою операцією, скажімо так, імітувати певні пуски, тренуватися, тренувати свої екіпажі, ну і, власне, можливо, таким чином, в тому числі, тиснути і намагатися виснажувати нашу протиповітряну оборону, тому що в будь-якому разі на це реагують, ну і цивільне населення в тому числі, тому що це виснажується, дійсно, не додає певного настрою, відповідно, то розуміємо, що ворог може готуватися надалі до вже використання стратегічної авіації у бойовому застосуванні. І, власне, скажімо так, та активність розвідувальних апаратів ворога, зокрема на півдні нашої держави, показує, що ворог не полишає таких планів. Планів атакувати саме ракетами або проводити комбіновані атаки, тому що шахеди, наприклад, ви бачите, кожної ночі летять і по всій території фактично нашої держави. І знаємо, що, наприклад, на Вінниччині є влучання відповідний об'єкт інфраструктури. Так що, я кажу, точно розслаблятися не будемо і не можемо. Війна, на жаль, триває, то мусимо відбиватися. Я думаю, що певне завдання, що ворога в таких ситуаціях, в таких тривожних ночах з імітацією, в тому числі, це намагання перевірити нашу систему ППО. Чи вона удосконалилась, чи, можливо, щось з'явилось нове, і головне, алгоритм дій, як реагують на ті чи інші, в тому числі, інформаційні вкидання, які супроводжують такі виліти постійно. Сергій, і як ви думаєте, які висновки може ворог зробити про нашу ППО? Ми не будемо підказувати, які висновки ворог може зробити. Я думаю, що відповідні наші структури теж відпрацьовують ці питання. Єдине, що хочу сказати, по шахедах, бачите, сьогодні питання дуже актуальне, на мій погляд, що має використовуватись не лише, скажімо, класична протиповітряна оборона, не лише мобільні вогневі групи, тому що вони дещо обмежені, наприклад, в своєму функціоналі за рельєфу місцевості. Можливо, прийшов час більш широко використовувати ту саму малу авіацію, ну це як приклад, це, кажу, особиста точка зору. І такі ж приклади у нас є, наприклад, і по Миколаєву, і по Одесі, коли відповідно літаками Як-52 збивали ворожі дрони. Тоді мова, правда, йшла про відповідні розвідувальні літальні апарати. Можливо, в цьому питанні треба і щось нове придумати. Сподіваюся, над цим не просто працюють, а буде практична реалізація. Пане Брачук, увечері 19 червня російські військові атакували балістичною ракетою прибережну зону Одещини. На вашу думку, чому цілять саме сюди? Ну, ворог вишукує, скажімо так, і слабинки в нашій обороні, можливі слабинки. Ворог вишукує, де можуть розміщуватися, скажімо так, і ті об'єкти, які для нього становлять цікавленість, в них є, це і оборона нашого не лише повітряного простору, а й наших наземних територій. І хочу сказати, що вчора це була балістика, позавчора ворог використовував, наприклад, ракету Х-31П, це протирадіолокаційна, теж були пуски по Одещині. Тому ворог намагається зараз щось знайти новесеньке. І якраз я думаю, що в контексті того, про що я сказав, готується до можливих чергових атак і проводить такі певні розвідки боєм. Хоча взагалі ще стосується балістики з території тимчасово окупованого Криму, ми розуміємо прекрасно, що, на жаль, це сьогодні те, що складно, дуже, м'яко кажучи, складно перехоплювати. Сподіваємося, що ті обіцянки від союзників, які надано щодо нових систем протиповітряної оборони, саме, наприклад, Петріотів або італійських аналогів, вони будуть надзвичайно швидко все-таки виконані і підсилять нашу оборону, зокрема, на півдні України. А якщо говорити загалом, на вашу думку, які стратегічні цілі сьогодні переслідує ворог на півдні нашої держави? Я думаю, що вони не змінилися і не відрізняються особливо від інших наших територій, інших наших областей. По-перше, це енергетична інфраструктура, критична інфраструктура. Зрозуміло, що це елементи військової інфраструктури,
перш за все по території держави, зокрема ворог шукає військові аеродроми або базування відповідної техніки. Але ось те, що перше назвав, воно найголовніше. Це енергетика, це цивільна інфраструктура, тобто змусити українців потрапити вже в настільки некомфортні умови, і закликати, напевно, таким чином до відповідних дій внутрішніх, скажімо, процесів політичних. Хоча сумніваюся, що цього ворог може досягнути, не просто сумніваюся, впевнений, зробити цього не може, але атакує, бачите, енергетику і дуже активно. Пане Барчук, ворог досить часто атакує територію Півдня балістикою, зокрема використовує ракету «Іскандер-М» і ці ракетні комплекси оперативно-тактичні. На вашу думку, загалом, скільки зараз ворог може тримати таких комплексів в тимчасово окупованому Криму і скільки ракет? Чому наразі ми не бачимо застосування, і добре, що не бачимо застосування «Оніксів»? По-перше, що стосується «Оніксів», це, звичайно, зараз пролунає моя суб'єктивна точка зору. Я думаю, що тут у ворога, так, «Онікс» дуже небезпечна ракета, і активно їх використовували. Я думаю, що є, можливо, певні проблеми саме з пусковими установками такого типу. Це ЗРК «Бастіон», і, звичайно, це для нас плюс. Я думаю, що і для сил оборони ця тема теж цікава, аби ці установки вже на території тимчасово окупованого Криму знищити максимально. А щодо інших систем, то ви ж бачите, ворог втрачає надзвичайно багато систем протиповітряної оборони саме на території Криму. І, до речі, ці елементи ППО Криму, вони ж діють як зброя атаки, зброя терору, тому що працюють за принципом не земля-повітря, а земля-земля. Тобто б'ють по цивільних людях, займаються терором. Насичують знову Крим, намагаються тягнути так звані «Прометеї» С-500, наприклад, які заявлені як нова зброя. Але ми знаємо, що дуже часто росіяни тягнуть те і заявляють те, що ще є сирим або не готовим до бою. Я думаю, що якщо з'являться ці «Прометеї», вони будуть, по-перше, імітувати певну роботу, а якщо і не імітувати, то це будуть відповідні дослідження тактико-технічних характеристик. Тому тут, знову-таки, повертаючись до тимчасово окупованого Криму, у сил оборони продовжується робота. Робота ця стратегічна по знищенню ППО на території Криму, звільненню нашого повітряного простору для того, аби відповідні українські засоби вогневого ураження могли в Криму працювати по російських військових об'єктах. Не скажу, що більш спокійно, але, скажімо так, був би більший функціонал. До речі, щодо «Оніксів», тут можна провести певні паралелі із калібрами, тому що ворога їх достатньо, ми це теж прекрасно розуміємо, але те, що флот обмежений у своєму функціоналі, звичайно, сьогодні бачимо, що і калібри тому не так активно використовуються. Хоча ворог в цьому напрямку працює. Сергію, а що відомо про те, як росіяни переосмислюють свою військову присутність на Кримському півострові через успішні удари України? Тобто, що вони роблять, щоб мінімізувати ефективність цих ударів? По-перше, намагаються атакувати наш південь, зокрема, тому що певні локації озвучують, в тому числі, що, мовляв, це з півдня до них дуже багато що летить. І, власне, якщо говорити про переосмислення, то я не думаю, що воно якось змінилось кардинально. Ворог вважає це своїми територіями, ворог ще дуже небезпечний і буде триматися до останнього російського солдата, можливо. Але, знову-таки, російський солдат, він не є безсмертним, це теж треба пам'ятати, а російські ресурси, вони не є невичерпними. Тому ця робота сил оборони по Криму, ми, зокрема, про Крим говоримо, вона сьогодні дає свої результати. А, власне, нічні атаки невідомих безпілотників, наприклад, сьогодні в Республіці Адигея попередньо, в Краснодарському краї, по НПЗ, по нафтобазах, вона ж дає свої результати. І тому, що в окупованому Криму менше буде пального, наприклад, від цієї ночі, ще менше, то це кров двигунів, це кров військової техніки пальне, тому для ворога настали не найкращі часи, а спека лише нарощується. Я думаю, далі буде ще веселіше для окупантів. З появою західних винищувачів F-16, що може змінитися для ворога на півдні?
Знаєте, коли ми говоримо про, скажімо так, західне озброєння, озброєння союзників, то в мене діє такий принцип. Про це першими, про цю силу, про ці зміни мають заявити все-таки російські окупанти. Я думаю, нам не досить довго ще чекати, коли перші росіяни почнуть скиглити в соцмережах про те, що їм боляче, їм погано, і щось прилетіло те, що до цього часу не прилітало. Тому все має бути діяти в комплексі, так воно і відбувається на полі бою. Це і повітря, це і земля, ну у нас ще й Чорне море в цьому плані. Тому комплексні дії, я думаю, вони приведуть до змін, і в тому числі на фронті, тому що ситуація там, ви самі знаєте, залишається дуже складною, багато роботи. Зараз треба бити по території Російської Федерації, це дуже важливо, і по Криму в тому числі. Недаремно я сказав, що ми звільняємо наш повітряний простір над півостровом для того, щоб продовжувалась бойова робота. Дякуємо вам за те, що долучилися до нашого ефіру. Оцій порі Сергій Братчук, військовий експерт, речник Української добровольчої армії «Південь», був з нами на зв'язку.